Цього дня ми запрошуємо усіх в наш музей безкоштовно зробити фото на фоні улюбленого, але або того експонату, який більш сподобався, і виставити у соцмережі Facebook з хештегом «Museum Selfie» і також доєднати хештег «Хохм». 21 числа ми вже будемо підбивати підсумки, і автор найкреативнішого фото, який отримає найбільше лайків, отримає подарунок. Це буде сертифікат на безкоштовне відвідування музею, виставок музею впродовж 2018 року.